Концертна зала Нового Орлеану. На сцені 84 красуні. У залі журі конкурсу «Міс Всесвіт». В них нелегке завдання – обрати найкращу. Конкурс краси виграла 28-річна американка з Техасу Арбоні Габріель. Але вона не єдина красуня, про яку на цьому конкурсі говорив весь світ. Вікторія Апанасенко народилася і виросла у Чернігові. Психологиня за освітою. З початком Великої війни волонтерить, а на конкурс поїхала не заради перемоги. Моя місія – говорити голосом кожної української жінки, розповідати їхні історії. Голосом української матері, яка втратила сина на фронті. Голосом дружин полонених, на яких чекають вдома. Голосом жінок військових та жінок-парамедиків, які демонструють сміливість, захищаючи Україну. Про вбрання нашої Вікторії говорили всі, і навіть в Росії. На конкурс купальників дівчина одягнула накидку із зображенням дівчини в національному одязі і знизу із підписом англійською «Будь сміливим, як Україна». На конкурсі національних костюмів Вікторія вразила всіх. З-за спини дівчини виросли великі механічні крила, а вона мужньо тримала в руках меча. Це вбрання має красномовну назву – «Воїн світла». І Вікторії Апанасенко таки довелося зійтися в битві. Разом із нашою красунею на сцені була представниця країни-терористки – росіянка Анна Ліннікова. Ну і які ж росіяни без провокацій? У ролику, знятому на одному із заходів напередодні першого виходу на сцену «Міс Всесвіт», можна побачити, як Ліннікова підходить майже впритул до нашої Вікторії Апанасенко, намагаючись стати поруч. Українська модель спочатку відходить, а потім просить сусідку помінятися місцями. Кілька британських таблоїдів назвали участь Лінікової у конкурсі «Ударом по Україні» і політичною спецоперацією. Деспотичний президент Росії Володимир Путін вирішив спробувати створити зброю в одному зі змагань, де його країна ще не заборонена. Путін публічно підтримав учасницю конкурсу «Міс Всесвіт» Анну Ліннікову, якій лише 22 роки. Костюм росіянки теж був повний символізму. Щоправда, виявився він дуже двозначним. Вочевидь, задумка була імперською, та всі зрозуміли справжню суть. Вбрання назвали убивчим, наче кров замордованих українців у Бучі та Маріуполі. Юрій Кусий, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».